Чого точно не можна робити при схудненні? Перше. Порушувати роботу шлунку. Будь-яке негативне відчуття у шлунку, важкість, чи печія, чи постійні рефлюкси, призведуть до поганого метаболізму, а він – запорука ліполізу, тобто схуднення. Друге. Надмірні тренування. Традиційно вважають, що схуднути можна завдяки тренуванням та правильному харчуванні. Ну так ж. Але інколи навіть довжелезні години тренування у спортзалі і найжорстокіші дієти не допомагають досягти результату. Перестань робити надмірні зусилля. Це лише перешкода. Третє. Налаштуй гормони ситості. Якщо ти відчуваєш постійний голод або заїдаєш, стрес, візьмись за поповнення пребіотичних та пробіотичних мас у своє тіло. Що це? Це клітковина та ферментовані продукти.